Вибачте, в мене зустріч з консультантом Гончаренко. На жаль, його сьогодні не буде. Серцевий напад після падіння акцій на Нью-Йоркській біржі. На більярді не з ким поіграти. Ну, це з радістю. Тільки по диск схожу. Ну, жду. Вам чого? Нічого не скажу. Ну, возможно. Хоча не в восторгі від цієї ідеї. Я зайшов сказати, що все знаю про неї. В сторону! А в чому, собственно, діло? Чому це Ліві? Це модна річ. Замовлень дуже багато. Слава Богу, живий. Трохи. Вона занадто молода, а ти... Допоможеш мені? Що за чушь? Хотілося б на них посмотрети. Аліна, що з тобою? Що за чертюня тут коїться? Можете в'язати мене. За що? Я охотник. Мог спокійно поставити капкан. Та нічого страшного, Люба. І в той вечір був вдома один. Вихідно. Вашого племянника убили. Ви що, не хочете допомогти? Угу. Що ж ти? Ти не на мітингу. Ритуал? Тебе б'ю. Не смій наближатися до Іри. Тато, я вже доросла. Та ми з Ірою. Ти не можеш бути з нею. Запам'ятай це. За Яну! Прекратіть! Тебе за племянника. Пусть. Зрозумів. Вбивця має відповісти за свій злочин. Ти не зможеш зіпсувати мені життя. Зіпсуєш його собі. А що ви маєте на увазі? Трясся. Я цей суперлюкс ніколи не стану.